Vesta ISIC – холдингова компанія українського виробника акумуляторів Vesta у першому півріччі цього року отримала 13,5 мільйонів чистого збитку. Це на 84% більше, ніж за аналогічний період 2011 року. Як зазначається в неурядовому звіті компанії, її виручка скоротилася на третину – до 43 мільйонів 800 тисяч доларів. Валовий прибуток – майже у п'ятеро – до 3 мільйонів 900 тисяч доларів. Міжнародна науково-промислова корпорація Vesta є лідером продажів свинцево-кислотних акумуляторів у СНД. Її виробництво зосереджене в основному на підприємствах Vesta Дніпро і Vesta Industrial.